що якщо у вас немає діабету, ви повинні харчуватися так, ніби він у вас є. Так, ще, до речі, про сіль, що хочу сказати. Надлишок натрія призводить до пришвидшеної втрати кальція. Нітрати, а відповідно похідні з них нітрити, виключені з переліку канцерогенних речовин. Коли ви ведете сидячий спосіб життя, затримується рідина в ногах. Той, хто думає, що він не має часу на фізичні вправи, рано чи пізно повинен буде знайти час для хвороби. Дольф Лундгрен був трошки не розрахував силою і відправив в нокаут-нокдаун Сільвестра Сталлоне, і того забрали навіть в лікарню. Надлишкова м'язева маса нічого доброму не сприяє, ніякому здоров'ю, ніякому довголіттю. Кай Грін повернувся через 10 років на Олімпію. Коли ви хочете потренуватися з Арнольдом Шварценеггером, він бере $150 000. А щоб сфотографуватися – $1000. Чи вживаєш якісь БАДи, вітаміни і твої рекомендації по цій темі для 40+. Привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося, харчуємося і спілкуємося». Я розповім вам про антиейджинг, про біохакінг, про харчування, про силові види спорту. Зокрема, сьогодні будемо говорити про бодібілдинг, а також про тренування і ще всякі різноманітні цікавинки. Зі сфери кіно, музики. Не перемикайтеся, думаю, вам буде цікаво. Хто ще не знає, мені 53 роки, 10 років, як я відмовився від будь-якої гормональної спортивної фармакології. Ціль – антиейджинг, прожити якнайдовше, бути завжди функціональним, мати гарні силові показники, звичайно ж в межах своєї генетики, віку та ваги тіла. До речі, моя ціль цього року втримувати вагу тіла в межах 66-67 кг. Тобто на 1 кг більше, ніж минулого року. Зріст 166 см. Отож, попереднє контрольне зважування минулого тижня показало, що моя вага становить 66 кг 700 г. А саме це було 5 грудня 2024 року. І 8 грудня в неділю в мене був читміл, читдей, завантажувальний день. Калорійність становила 4500 кілокалорій. А до речі, попереднього тижня повсякденна калорійність моя була 3000 кілокалорій. Отож, на оцей чит-дей в мене була підвищена калорійність, сіль та солені продукти були відсутні. Я собі до своєї повсякденної їжі додав просто різноманітні смаколики. Солодкі, печивко, шоколадки, цукерочки, також різні спеції собі додав. Дуже-дуже було прикольно, мені сподобалося, посмакував такою їжею, яку я не дозволяю собі у великих кількостях в повсякденній калорійності. І після цього дня на 4500 кілокалорій вага мого тіла на наступний день вранці після випорожнення кишечника становила 68 кг 400 г, тобто я набрав майже 2 кг, а саме 1 кг 700 г. В цей день на 4500 кілокалоріях без рухової активності. Була тільки інтелектуальна активність, так би мовити, за комп'ютером. На цей тиждень, що зараз іде, я собі постановив, по плану моя калорійність становить 2750 кілокалорій. БЖВ у відсотках та грамах буде десь там у форсованих субтитрах, кого дуже цікавить, більш детальніше погортаєте. Коротко скажу, що це 30% білок, 39% вуглеводи і 31% жир. До речі, їм я один раз, дуже пізно, ввечері, перед сном, потім відразу йду спати, так гарно сплю, друзі. Дуже гарно інсулін працює, сприяє засинанню. На наступний день повний сил, повної енергії, не витрачаю час на приготування їжі, на їжу. Одним словом, повністю маю свобідний день, їм один раз в день, вночі, і мені дуже-дуже це подобається. Ніяких проблем зі здоров'ям не маю. До речі, цього тижня в мене вегетаріанський тиждень, багато кисломолочних продуктів, а саме 600 грам кисломолочного сиру, 10% жирності. Також кефір присутній, 200 грам, 2,5% жирності. Цього тижня в мене, традиційно, як завжди, в мене в повсякденній калорійності дуже багато овочів, а саме кілограм овочів. Морква, цибуля, капуста, буряк, традиційні для нас овочі.
Також замість крупи цього тижня я собі включив макарони м'яких сортів. Ніяких проблем з якістю тіла немає, друзі. Ні від кисломолочного сиру, ні від макаронів м'яких сортів. Також в мене є соняшникова олія, яєчний протеїн без смаку. Я собі замішую, щоб добити білкову складову в своїй калорійності. Я собі роблю такий омлетик, беру цей протеїн, водички, трошки олії туди, трошки гірчиці. До речі, в якості спеції цього тижня в мене гірчиця. Даю трошки борошна ще туди, до речі, вищого сорту. Це все гарно розмішую. Овочі я цього тижня тушу, бо інколи я варю, інколи тушу. Ну, цього тижня я тушу. Тушу овочі, потім заливаю оцим от протеїном, розмішаним з водою, і виходить такий дуже-дуже гарний омлетик. Дуже-дуже мені смакує. Друзі, перепрошую, собаки десь там гавкають, старайтесь не звертати на це уваги. Так, про гірчицю я сказав вам. Також я почав експериментувати з лимонною кислотою. І знаєте, друзі, мені сподобалося. Вона дає таку своєрідну кислинку. Чимось нагадує, коли ви додаєте до їжі оцет, або коли ви додаєте до тушкування, до прикладу, вино. Також такий гарний такий кисленький смак. Що цього тижня в мене м'ята. Я собі перед сном дуже гарно мене заспокоює. Прикольно, мені подобається. І ще такий своєрідний смак надає цим тушкованим овочам оця от м'ята. Також в мене вже є традиційно в холодну пору року ісландський мох, тому що в мене з дитинства схильність до легеневих хворіб, а саме до бронхіту. Тому в якості профілактики я в холодну пору року на протязі від осені до весни, зимою завжди п'ю кожен день відвар з ісландського моху. Ну і плюс ісландський мох ще має цілу купу інших позитивних властивостей. Ну, а на десертик цього тижня в повсякденній калорійності я собі включив арахіс в шоколадній глазурі. Дуже мені подобається, прикольно, смакую перед самим сном, запиваю потім це все півлітрою водички і йду відразу спати. Дуже-дуже прикольно, друзі. До речі, води я випиваю 3-4 літри кожен день. Ну, сіль, як ви вже, напевно, хто часто переглядає мої відео, напевно знає, що сіль повсякденній калорійності в мене відсутня. До речі, часто питають, яка вартість цього раціону мого. Ну, я вже наперед рахую і буду вам говорити в кожному відео розмовному про це. Отож, вартість цього раціону, що я вам озвучив, на 2750 кілокалорій, з яких 30% білок, становить 161 гривня. Тобто це суто закупка продуктів. 161 гривня. Якщо перевести це в більш твердішу валюту, то це буде 3 євро 63 центи, або 3 долара 84 центи. Американські долари я маю на увазі. Так, отож, на оцій от калорійності 2750 кілокалорій моя вага знизилася відносно читмілу на 2 кг і 100 г. Тобто от вчора в мене було контрольне зважування 11 грудня, і я заважив 66 кг 300 г. Тобто я опустився до свого ліміту 66-67 кг. Це навіть мінус 300 г відносно контрольного зважування попереднього тижня. Ну, попереднього тижня, до речі, в мене калорійність була 3000 кілокалорій, як я вже зазначив раніше. Ну, якщо вага опуститься ще менше, буде менше 66 кг, буду щось думати, можливо, додам трошки калорійності в наступний цикл свій. Вже буде там трошки більше калорій. Але якщо я буду в цьому ліміті, то так і залишуся в межах цієї своєї, до речі, базова моя калорійність наразі становить 2500 кілокалорій, і від неї я вже розраховую всі свої читміли і всю свою повсякденну калорійність на наступні тижні. Так, я розробив, до речі, свою схему, з якою я працюю сам і можу працювати з вами. Тому, якщо вас цікавить, звертайтеся, будемо працювати по калорійності, по харчуванню, по білках, жирах, вуглеводах, по цьому співвідношенню. Я гарантую завжди супер якість тіла і що ви будете саме в тій вазі, яку ви хочете. Ну, більше чи менше, будемо вже це все регулювати калоріями. Так, ну що, раз ми, до речі, моя актуальна форма буде на значку до цього відео.
А також, напевно, я включу на перших секундах цього відео, ви ознайомитеся. Сьогодні ввечері я стану в залі під електричним світлом, гарно сфотографуюся, щоб ви побачили, яка якість мого тіла саме в цей день на цій калорійності. Так, ну, раз ми вже говоримо про їжу, про калорії, я кожен тиждень роблю перевірку енергетичної цінності продуктів, чи співпадає на пакування вказане розподілення білків, жирів, вуглеводів з заявленою калорійністю на етикетці. І знаєте, що мене дуже вразило? Є така риба хек, всі ви, напевно, знаєте, це нежирна риба, там відносно небагато калорій. Отож, тушка хека, виробник пакувальник, здається, Merlucius Products, а виробник Pacific Seafood, ну, наскільки я зрозумів, з етикетки. Це фірма США. Тобто це американський хек, тушка хека, тихоокеанський, наскільки я зрозумів. І згідно пакуванню, яке було вказане на цьому продукті, калорійність на 100 грам становить 196 кілокалорій. Друзі, це досить багато для хека. Де ж не співпадіння? Заявлене розподілення білків, жирів, вуглеводів таке. Вуглеводи 0 грам, білки 13 грам, жир 1,6 грами. 1,6 грам. І вказана калорійність цього продукту на 100 грам, як я вже й говорив, 196 кілокалорій. Ну, але, друзі, якщо порахувати, скласти 0 грам вуглеводів, 13 грам білків і 1,6 грама жиру, то виходить набагато менша калорійність – 85 кілокалорій. В чому ж помилка? А помилка, друзі, дуже проста. Той, хто рахував цю загальну калорійність, він просто забув про кому. І порахував не 1,6 грама жиру, а 16 грам жиру. І якщо порахувати 16 грам жиру, то так і буде 196 кілокалорій. Але насправді там не 16, а 1,6 і калорійність 85 кілокалорій на 100 грам. Тому, друзі, не завжди довіряйте те, що там пишуть на скільки калорій. Завжди рахуйте самі оце співвідношення вуглеводи, білки, жири. Це буде набагато точніше, і щоб ви не потрапили в якусь таку пастку, розумієте? Ви хочете менше калорій, а там багато, або ви хочете багато калорій, а там набагато менше. І це вже буде неспівпадіння. Так. Ще, до речі, цього тижня я перевірив калорійність печива Фондані, таке здобне печиво Фондані від виробника Біскотті. Український виробник, здається, зі Львова. Біскотті дуже таке гарне, здобне печиво, таке з шоколадним смаком. Таке досить прикольне, мені дуже сподобалось, дуже гарний смак. Я собі включив його в цей читміл, що в мене був на 4500 кілокалорій, в кількості 230 грам. До речі, вага одного печива приблизно 23 грами. І оця вказана калорійність також трошки не співпадала, але дуже мало. Ну, зробимо це так, на похибку невеличку, всього на 1 кілокалорію. Тобто там була вказана калорійність 459 кілокалорій, а по факту, якщо порахувати вказане співвідношення білків, жирів, вуглеводів, там буде 459,9, якщо я не помиляюсь. Так, 459,9, тобто майже 460. Ну, приблизно на 1 кілокалорію не співпадає. До речі, оці всі відео, фото, я це все публікую в своїх дописах на вкладці YouTube спільнота. Якщо вас цікавить, підписуйтесь, слідкуйте, будете в курсі цих всіх неспівпадінь на етикетках різних виробників, різних продуктів. Так, якщо ми вже продовжуємо далі про їжу, поговоримо трошки про кулінарні канали. Є такий Ілля Лазерсон, дуже такий відомий блогер, ютуб-блогер, дуже відомий такий кухар, кулінар. Він випустив дуже багато різноманітних книжок, дуже цікаві відео такі розмовні, прикольні, в нього таке своєрідне почуття гумору. Взагалі він такий дуже цікавий дядько, дуже мені подобається, як він знімає, розказує, дуже прикольно, мені дуже подобається, часто переглядаю його відео. І в нього є така книга, яка називається «Братам по цукру». І там в тій книзі він різноманітні рецепти для діабетиків, і він якби
на початку цієї книги там така фраза є, що я абсолютно впевнений, що якщо у вас немає діабету, ви повинні харчуватися так, ніби він у вас є. Ну, що можна сказати? Якщо ви не рахуєте калорії, то, напевно, так і треба харчуватися. Але якщо ви рахуєте калорії, друзі, рахуєте калорійність свою, білки, жири, вуглеводи, є в балансі енергії, тоді ви можете їсти абсолютно любу їжу. Ну, звичайно ж, тільки що ця їжа не має бути повністю з чогось солодкого складатися. А так, додати собі якісь десертики, повсякденну калорійність дуже-дуже навіть можна і інколи навіть і потрібно. Тому частково погоджуюся, але якщо ви рахуєте калорії, білки, жири, вуглеводи, є в енергетичному балансі, то ви можете харчуватися не зовсім так, як діабетик, так би мовити. Так, ще, до речі, про діабет, про кулінарні канали. Є такий дуже гарний канал український, кулінарний, називається «Експериментуємо на кухні». Веде його така собі пані Світлана. Дуже така гарна, спокійна тіточка така, наскільки я зрозумів, вона з міста Ужгород. Я також часто дивлюсь її відео, вона так гарно, заспокійливо розказує, дуже гарно, до речі, перед сном подивитися, гарно так заспокоює. І вона дуже часто в своїх відео говорить, що, мовляв, діабетикам другого типу не треба борошно вищого сорту десь там в рецептах додавати і взагалі споживати, що там, наприклад, кукурудзяну крупу не треба, краще їсти гречку або ячну крупу. Ну, пані Світлана, я, до речі, і написав там коментар, але вже і тут розкажу, тому що ці ж коментарі, самі розумієте, мало хто читає. Пані Світлана, скажу вам, якщо ви, можливо, будете дивитися, скажу, що вам так вживу. Щоб ви знали, що в борошні вищого сорту, що в борошні якомусь іншому, там житньої муки, чи ще з будь-якої іншої, що в кукурудзяній крупі, що в гречаній крупі, що в ячній крупі, ну приблизно така сама кількість вуглеводів. І а це не має абсолютно ніякого значення. Зрозумійте, що якщо ви будете рахувати калорії, ну, наскільки зрозумів, пані Світлана цього не робить. Ну, як мало хто взагалі це робить. Якщо ви будете рахувати калорії, то не буде ніякого значення, чи це буде борошно вищого сорту, чи це буде не вищого сорту, чи це будуть макарони вищого сорту, чи це якісь тверді макарони будуть, чи це кукурудзяна крупа, чи вівсяна, чи гречка, чи ячна, чи пшенична. Ну, ніякого значення не буде. Будьте в своєму енергетичному балансі, рахуйте білки, жири, вуглеводи і можете абсолютно любі продукти їсти там вищого сорту, нижчого сорту, немає значення. От, до речі, цього тижня в мене є і борошно вищого сорту, і макарони м'яких сортів, і ніяких проблем з вагою тіла і з якістю тіла не виникає. Ну і з діабетом тим більше, наскільки ви зрозуміли. І, до речі, от ще як дивитися відео пані Світлани на цьому каналі «Експериментуємо на кухні», дуже часто видно, що в неї такі є набряки на руках, на пальцях. І, до речі, сіль вона часто використовує. Сіль часто використовує, не каже, що сіль не треба використовувати, навпаки, каже, соліть продукти. Не знаю, чому лікарі це не скажуть, але я скажу замість лікарів, пані Світлано, щоб забрати оці от набряки, і у вас була менша вага тіла, не треба там обмежувати дуже сильно якісь там продукти, типу борошно, макарони і так далі. Краще рахуйте калорії, як я вже попередньо сказав. Ну і ще така порада, просто заберіть сіль свого раціону і заберіть солені продукти. І тої солі, що ви будете їсти просто з таких продуктів, їх цілком буде достатньо для функціонування вашого організму. А оця вся сіль, що ви підсолюєте у своїх рецептах, вона якраз сприяє оцим от набрякам, затримці рідини, і у вас такі набухші руки, набухші пальці. І тоді, якщо ви відмовитесь від солі, не буде ніяких набряків. І ще ви отримаєте бонус, якщо будете цим порадам слідувати, рахувати калорії, заберете сіль. Ви зможете вечеряти, тому що пані Світлана, я дуже часто чув таке, що ввечері там таку-то їжу не бажано їсти, що вона там ввечері таке вуглеводи не їсть там, а там їсть їх десь зранку, а ввечері щось там легше їсть. Це вже не буде мати ніякого значення, пані Світлана. Можете їсти в будь-яку пору доби, в будь-який час, навіть вечеряти, навіть вночі. До речі, от я їм один раз в день вночі,
пізно перед сном відразу йду спати і рахую калорії, білки, жири, вуглеводи, сіль не їм, сіль не вживаю, повсякденні калорійності тільки начетміли десь там, і ніяких проблем ні з якістю тіла, ні з вагою не маю. До речі, пані Світлана, це не хейт, мені подобається, далі переглядаю ваші відео, ставлю вподобайки їм, підписаний на вас. Тому знімайте далі, просто зверніть на це увагу, якщо ви хочете позбутися зайвої ваги та діабету другого типу. Так, ще, до речі, про сіль, що хочу сказати. Надлишок натрія призводить до пришвидшеної втрати кальція. Про це сказав доктор Комаровський у своєму відео про остеопороз. Так, а зараз ще трошки про нітрати хочу вам сказати. Доктор Петрик у відео про окис азоту сказав, що згідно останніх досліджень нітрати, а відповідно похідні з них нітрити, виключені з переліку канцерогенних речовин. Тобто раніше всі говорили, що це дуже такі канцерогенні речовини, що не бажано їх вживати, а виявляється, що вони навпаки є дуже корисними, бо з них виробляється окис азоту, а це сприяє гарному здоров'ю та довголіттю. Ну, друзі, я давно про це знав, ще раніше була така інформація, що багато цих всіх нітратів, зокрема, нітритів, зокрема в буряку, і що якби дуже корисні продукти, дуже корисний продукт оцей буряк. І тому, друзі, зверніть на це увагу. Нітрати, не треба їх боятися, це вже не канцерогени, вчені дослідили, що це не канцерогени, можете сміливо їх вживати, навпаки, це буде дуже-дуже корисно. А те, що оці от нітрати, нітрити, до речі, далі продовжується те, що говорив доктор Петрик, ці от нітрати, нітрити у поєднанні з білком раніше говорили, що вони сприяють онкології. Але доктор Петрик сказав, що це ніким ще не доказано. Ніким не доказано. Це якась чергова страшилка. Ну, друзі, даю прогноз. Ще прийдуть до висновку, що є така добавочка гарна, підсилювач смаку, як глютамат натрію або глютамат калію. І ще я даю таке передбачення, що колись признаю, що і ці речовини є дуже корисними. Тому наразі я не дуже розумію, хто їх так хейтить, демонізує, цей глютамат натрію чи глютамат калію. Думаю, що інколи можна їх додавати, щоб підсилити смак продуктів, і їжа була надзвичайно смачною. До речі, оцей глютамат натрію, глютамат калію дуже багато використовують східні народи. Там китайці, корейці, японці, і в них такі дуже-дуже гарно підсилюють смак їжі. Тому моя думка така, друзі, не демонізуйте оці от добавочки. Я, до речі, інколи собі додаю їх на читміл, дуже-дуже прикольно, дійсно підсилюють смак їжі. Треба буде десь поекспериментувати, до речі, з цими добавочками і в повсякденній калорійності. Так, і ще, що мене дуже прикололо у відео доктора Петрика, в нього такий своєрідний медичний чорний гумор. В одному з своїх відео про вправи для стимуляції імунної системи він сказав, що в основному люди помирають від серцево-судинних захворювань. А якщо з серцем все добре, тоді помруть від онкології. Адже від чогось їм все рівно треба буде померти. Ну, такий своєрідний медичний чорний гумор, друзі. Я вважаю, що не треба буде ні від чого помирати. Просто слідкуйте за своєю калорійністю, заберіть сіль з раціону і рухайтеся, будьте в своєму енергетичному балансі. Майте позитивний настрій завжди, і не треба буде ні від чого вам помирати, проживете довго, 200+, як планую це зробити і я. До речі, якщо вас це цікавить, щоб бути в курсі, слідкувати за мною, підписуйтеся, ставте вподобайк, пишіть якийсь коментар, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео, і ви будете в курсі, як прожити 200+, те, як планую зробити це я. Так, ще декілька тез про рух та здоров'я. Про сидячий спосіб життя, зокрема. Коли ви ведете сидячий спосіб життя, затримується рідина в ногах. А затримка рідини, тобто мається на увазі, коли ви багато-багато сидите, чи лежите, а затримка рідини – це зменшення сечовипускання. Ще й коли ви їсте сіль і надлишкову калорійність, коли ви їсте більше калорій, чим витрачаєте, це все буде сприяти затримці рідини. Тому, друзі, якщо у вас сидячий спосіб життя, обов'язково знаходьте час, щоб ходити хоча б годину часу пішки.
Також, звичайно, бажано знайти час, щоб прийти в фітнес-клуб, позайматися різноманітними вправами, порозганяти кров по м'язах, щоб були суглоби функціональні, і тоді у вас не буде затримуватись рідина. Ну, звичайно, якщо ви заберете ще й сіль, але якщо ви ще й будете контролювати свою калорійність, будете в енергетичному балансі, це взагалі буде супер, друзі. До речі, є отака дуже гарна фраза, яку я на тому тижні взнав. Є такий британець Едвард Стенлі з такої відомої багатостолітньої графської династії британської. Тож, знаєте, що він таке дуже гарне сказав? Він сказав таку фразу, мені дуже-дуже сподобалось і вирішив вам сказати. Той, хто думає, що він не має часу на фізичні вправи, рано чи пізно повинен буде знайти час для хвороби. Так, друзі, дуже вірно сказано. Якщо ви думаєте, що ви не маєте час на фізичні вправи, потім ви будете завжди знайдете час для хворіб. Але, друзі, краще наперед знайти час для фізичних вправ і щоб у вас не було ніяких хворіб. Дуже погоджуюся з фразою оцього британського графа Едварда Стенлі. Так, все. Про харчування, про рух трошки закінчили. Рухаємося далі, друзі. Про візові питання. Можливо, хтось найближчим часом хоче телепортуватися до інших країн. Секундочку, друзі, трошки кави. Так, все. З кавою на сьогодні все. Цього тижня в мене в повсякденній калорійності, до речі, 100 мл кави. Я її п'ю в першій половині дня. Зараз якраз 2 година. Все, останній глоточок допив. На сьогодні все з кавою. Новообраний президент США Дональд Трамп буде ініціювати скасування автоматичного набуття американського громадянства дітям, які народилися в Сполучених Штатах Америки. Тобто, якщо батьки не громадяни США. Раніше, як ви знаєте, якщо в емігранта до Сполучених Штатів, який є не громадянином цієї країни, народжувалася дитина, вона автоматично набувала громадянство. Зараз Дональд Трамп хоче ініціювати, щоб так не було. Очевидно, це буде розглядати якась комісія, але автоматичного набуття уже не буде. Звичайно, якщо Дональд Трамп просуне цю свою ідею, його підтримує Конгрес, сенатори, тоді оцього автоматичного набуття не буде. Так, до речі, якщо ви таки попадете до Сполучених Штатів Америки, є такий біткоін-мільйонер Джон Колінс Блек. Джон Колінс Блек. І він заховав 5 скринь зі скарбами на суму $2 мільйона. І на сайті TreasureInsight.com дав підказочки, як знайти ці скарби на суму $2 мільйона. Цей мільйонер Джон Колінс Блейк зробив статки на інвестиціях у біткоін і заховав оці 5 скринь зі скарбами загальною вартістю $2 мільйона по всій території США. Ну, для тих, хто бажає знайти ці скарби, він випустив книгу There is Treasure Inside, що містить підказки та головоломки, що вказують на місце, де знаходяться ці скарби. Серед захованих цінностей знаходяться золоті дублони, рідкісні колекційні картки, діамантово-сапфірова брошка, що належала Жаклін Кеннеді Онасіс, золотий грецький лавровий вінок 4 століття до нашої ери, монета розроблена та викарбувана Пабло Пікассо і ще якийсь рідкісний образ. Також Колінс Блек підкреслює, що скрині не закопані, перебувають у безпечних місцях на відкритому повітрі не далі 5 кілометрів від найближчої дороги та не розташовані на приватній території. Ідея створення цього полювання за скарбами виникла у Колінса Блека під час пандемії ковіду. Надихнувшись скарбом Фореста Фена, який сховав скарб вартістю $1 мільйон у скелястих горах. Також книга містить карти, загадки та всю необхідну інформацію для пошуку оцих скриньок. Колінс Блек зазначає, що для розгадки підказок не потрібно бути генієм. Достатньо цікавості, уяви та бажання спробувати щось
нове. Таким чином, Джон Колінс Блек пропонує усім охочим взяти участь у захоплюючому та безпечному полюванні за скарбами, захованими по всій території США. Якщо хочете, можете відвідати, є навіть спеціальний сайт, називається treasureinsight.com. Ну, а якщо, друзі, ви все ж таки знайдете цей скарб на території Сполучених Штатів, то на вас чекає Європа, а саме Княжество Монако. Є така невеличка країна, Княжество Монако. І згідно інформації від CNN, Монако побільшало на 3% в своїй території і чекає на нових резидентів. Завдяки чому ж це сталося? Князівство Монако розширило свої кордони завдяки новому житловому кварталу Маретера. Цей проект вартістю 2 мільярди євро побудований прямо в Середземному морі і додає 6 гектарів до території держави. Квартал урочисто відкритий князем Альбертом II. Включає набережну, парки з деревами з Тоскани, велодоріжки та магазини. На території збудовано понад 100 елітних апартаментів та 10 віл. У проєкті брали участь відомі архітектори, включаючи Нормана Фостера та Тадао Андо. Також житловий будинок Ле Ренцо спроєктував італійський архітектор Ренцо Піано. Проєкт фінансувався приватними інвесторами, але держава отримає 20% податку з продажу нерухомості. Володіння нерухомістю в Монако може стати підставою для отримання посвідки на проживання князівства. Для того, щоб стати резидентом Монако, необхідно надати підтвердження з місцевого банку про наявність достатніх коштів для проживання в цій країні. Крім цього, заявник повинен бути не молодшим 16 років, надати довідку про несудимість та договір про куплю або оренду нерухомості в Монако. До речі, Монако не стягує прибуткового податку з резидентів, а з правом проживання Монако звільняє усі глобальні прибутки від податків. Отож, друзі, якщо ви знайшли той скарб біткоін-мільйонера, welcome to Monaco. Дуже гарна європейська країна, дуже відома. Там дуже багато багатих людей, вибачте за тавтологію, тому welcome to Monaco. Ну і на завершення така прикольна інформація, ще трошки про візи, а саме про новоспечених румунських українців, чи українських румунів, хто як хоче, хай так називає. Отож, прокуратура Румунії викрила зловмисників, які виробляли та видавали підробні румунські документи та паспорта громадянам України, Росії та Молдови. Їх реєстрували на закинуті будівлі, де ніхто не проживав, а також на спірні помешкання, за які велися судові тяганини. Всі підписи зловмисниками підроблялися. Це все відбувалося в одному з регіонів Румунії. Аферисти вступили в зговір з місцевим муніципалітетом, який і вносив в реєстр всіх новоспечених румунських громадян. Ціна підроблених документів сягала близько 400 євро. Відповідно, всі паспортні дилери в інших країнах здавали свою націнку. До речі, мені самому ще до війни, десь в ковідні часи, пропонували такий румунський аусвайс за 1000 євро. Тобто посередники заробляли десь орієнтовно 600 євро. Ну, так що всі нові жителі Румунії, новоспечені жителі Румунії, українці, росіяни та молдавани, якщо ви скористалися цією пропозицією, будьте дуже обережні. Можливо, вас чекає неприємна несподіванка при перетині кордону з Румунії, або якщо у вас десь там перевірять документи, якщо ви вже знаходитесь в цій самій Румунії. Тому, друзі, зверніть увагу, дуже аналізуйте все, що вам пропонують, щоб не попастися в тенети якихось зловмисників-аферистів. Так, друзі, все, про візи закінчив, рухаємося далі, про кіно, про фільми. Дивився на тому тижні такий гарний фільм, боксерська сага «Крід», а саме «Крід 2». Це продовження фільму «Рокі 4», де знімався
Сільвестр Сталлоне та Дольф Лундгрен в тому фільмі грав радянського боксера Івана Драго, Сталлоне грав американського боксера Рокі. Отже, оцей Іван Драго в цьому фільмі «Рокі 4» виступає в Сполучених Штатах Америки на рингу з таким американським чемпіоном Крідом, і під час цього поєдинку Крід помирає. Тобто це такий був смертельний поєдинок. Далі Іван Драго повертається в Радянський Союз. Друг Кріда Сільвестр Сталлоне або Рокі вирішив помститися, взяти реванш, їде в Москву, і там проводиться боксерський бій з Іваном Драго, де він, звичайно, за всіма канонами за всіма голлівудськими канонами перемагає радянського боксера Івана Драго. Це таки, а Крід 2 це таке своєрідне продовження «Рокі 4». Фактично сюжет в один, тільки тут уже нащадки цих боксерів. А саме тут уже в головних ролях виступає син цього Кріда Адоніс, а нащадком Івана Драго його син Віктор Драго. І цей Віктор Драго разом з Іваном Драго, вони якби так їх всі хейтили в Радянському Союзі, вони пішли в таке забвєніє, є таке російське слово, щось не приходить, як це по-українськи наразі, напишіть в коментарях, буду знати. Іван Драго разом зі своїм сином Віктором Драго перебралися в Київ, в якихось там захолусних районах живуть, ведуть такий маловідомий спосіб життя, але активно готуються до боїв і їдуть в Америку, де зустрічаються з цим Адонісом Крідом. Ну і, звичайно ж, як ви самі, напевно, здогадалися, Віктор Драго перемагає цього Адоніса Кріда і повертається на лаврах назад до України. Далі чомусь події відбуваються вже в Москві. Чи вони вже повернулися з Києва в Москву, чи як там, щось там не зовсім зрозуміло. Це і не дуже суттєво, згідно сюжету фільму. Одним словом, Адоніс Крід вирішує взяти реванш. І до речі, до цього першого бою в Америці Сталлоне відмовився тренувати його, а зараз вирішив таки його підтримати і почав його тренувати. І цей Адоніс Крід повертається, не повертається, а їде на реванш в Москву. Ну і, звичайно ж, як ви зрозуміли, перемагає цього сина Віктора Драго, Івана Драго. Такий досить передбачуваний сюжет. Але якщо ви дивилися колись давно «Рокі 4», це така ностальгічна тема, можна сказати, досить прикольно подивитися, такі досить гарні такі зйомки, як там бої, ці боксерські, досить прикольно. Якщо ви любите спорт, бокс і дивились «Рокі 4», рекомендую подивитися. До речі, пошуками людини, яка переконливо зіграла Віктора Драго, сина Івана Драго, займалися по всьому світу. На це пішло кілька місяців, а автори фільму шукали серед акторів та представників різних видів бойових мистецтв – кікбоксерів, боксерів та гравців в американський футбол. Тільки з часом Сталлоне знайшов такого собі румунсько-німецького боксера Флоріана Мунтяну вагою 106 кг і зростом 1,95 м. Можу сказати, друзі, що Флоріан Мунтяно був набагато переконливіше виглядав з точки зору фізичного розвитку, чим Майкл Бі Джордан, який зіграв Кріда Адоніса. Дуже переконливо. До речі, як і в першому фільмі «Рокі 4», Дольф Лундгрен, звичайно, набагато переконливіше виглядав, чим Сільвестр Сталлоне. До речі, колись я читав таку інформацію, що на зйомках, під час оцих зйомок боїв, Дольф Лундгрен трошки не розрахував силою і відправив в нокдаун Сільвестра Сталлоне, і того забрали навіть в лікарню. Але, звичайно, що це не ввійшло в бойові сцени фільму, але така інформація десь колись була. На мою думку, Флоріан Мунтяно набагато переконливіше виглядав, чим Майкл Бі Джордан. Але згідно голлівудського сюжету, звичайно ж, Майкл Джордан або Адоніс Крід мав би перемогти
Флоріана Мунтяно, Віктора Драго. Ну, так, звичайно, що і сталося. Отож, оцей Майкл Бі Джордан старанно тренувався, щоб переконливо виглядати в ролі Адоніса. Тренувався 2-3 рази на день, сидів на дієті з коричневого рису, курятини та брокколі, виключив з раціону цукор, хліб, пасту, молочні продукти та сир. До речі, актор приблизно так само готувався, але, за його словами, не настільки ретельно до зйомок у фільмі «Вогні нічної п'ятниці», у серіалі, вірніше, це серіал такий «Вогні нічної п'ятниці», який виходив з 2006 по 2011 рік, але все одно, на мою думку, як я вже і сказав раніше, Флоріан Мунтяно виглядав і більшим, і рельєфнішим. Ну і він і вищий, звичайно ж, ну, але набагато переконливіше виглядав, чим Майкл Бі Джордан. До речі, якби Майкл Бі Джордан взяв собі нормального дієтолога, ну, наприклад, мене, і рахував калорії, він би міг собі спокійно бути на дієті, не обов'язково на рисі, курятині, брокколі, без цукра, хліба і пасти, і молочних продуктів, міг би спокійно собі це все їсти, просто бути в межах тої калорійності, яка йому була би потрібна, і мав би, можливо, навіть точно мав би кращу якість тіла і рельєфніше виглядав, чим оця така якась незрозуміла дієта з виключенням якихось продуктів без підрахунку калорій, без чіткого підрахунку калорій та білків, жирів, вуглеводів. Тому, друзі, якщо вас цікавить рельєф, якість тіла, бажана вага тіла, звертайтеся, будемо працювати. Калорійність, білки, жири, вуглеводи, ну ви зрозуміли одним словом. Також, що ще хотів сказати, ходять затяті чутки, що в Криді 3 Адоніс битиметься із сином Клабора Ленга, головного антагоніста з фільму «Роккі 2». Таким чином, 9-й фільм саги буде прямим продовженням фільму, що вийшов в 1982 році. Друзі, ну, я, звичайно ж, подивлюся, але це вже якось так трошки виходить, ну, якби... Ну, як вам сказати, друзі, якби таке слово підібрати, навіть не можу сказати. Ну, а далі в саді, напевно, будуть внуки битися, а потім правнуки. Ну, будемо слідкувати. Ну, якщо я планую прожити 200+, я думаю, що я побачу продовження цієї саги. Друзі, до речі, якщо ви також хочете прожити 200+, приєднуйтесь, тренування, харчування, слідкуйте за моїм каналом. Зможете так само, 200+ нас чекає, друзі. Так, все, з фільмами закінчили, рухаємося далі про музику. Ви всі, напевно, знаєте Курта Кобейна і рок-гурт Нірвана. Фактично, вони винайшли, цей гурт Нірвана, фактично винайшли та стилізували такий альтернативний напрямок рок-музики, як гранж. Але є ще й англійський гурт Нірвана, який випускає альбоми ще з 60-х років минулого століття. Так от, британська Нірвана подала до суду на американську через назву. Не знаю, коли це було, чи раніше, чи десь тепер. Мені здається, що це раніше було, але я інформацію цю знав недавно, тому хочу з вами поділитися. Прикольна інформація. Щоб ви не плуталися, щоб ви знали, що є дві Нірвани. Так от, як це вирішувалося, залишається закритою інформацією. Але можемо спостерігати, що обидві групи надалі продовжили використовувати назву Нірвана. Тільки інколи тутешня Нірвана, тобто англійська Нірвана, підписується як Нірвана і ще в дужках пишуть UK, тобто англійська Нірвана. Тру Еверетт, близький друг учасників американської Нірвани, сказав, що лейбл американської Нірвани виплатив $100 000 британцям, щоб отримати право вільно використовувати назву групи. Більше того, були гурти, ще інші гурти, які називались Нірвана, але вони не стали відомими. Наприклад, одна з них була з Югославії, бувшої радянської країни Югославії, яка випустила єдиний сингл у 1975 році. Отож, друзі, щоб ви не плуталися, якщо ви десь побачите назву Нірвана, щоб ви розуміли, що може бути дві Нірвани. Американська, яка грає в стилі гранж, і британська, яка грає більш такий традиційний рок. Так, друзі, якщо ви ще не знаєте, я меломан, слідкую за світом музики, дуже люблю різні жанри, дуже часто слухаю різноманітну музику, стараюся бути в курсі. Тому музика мене також надзвичайно дуже цікавить, це є одне з моїх хобі. До речі, як і фільми. Так, далі, друзі. Новини зі світу бодібілдинга.
Є такий, щоб ви знали, бодібілдери не завжди помирають дуже швидко, є серед них і довгожителі. Є такий бодібілдер, ну як є, він вже помер, був такий бодібілдер, Манохар Айч, містер Всесвіт 1952 року. Він прожив 104 роки і пішов із життя у 2016 році. Майже до останніх днів він продовжував тренуватися в залі. Тому, друзі, не всі бодібілдери швидко помирають. Ті, хто тренується, слідкує за харчуванням, може прожити набагато довше за будь-якого бодібілдера, який це не робить, і за будь-яку іншу людину, яка також цього не робить. Ну і, друзі, звичайно ж, є такі бодібілдери, які швидко помирають. Зокрема, от є така інформація, що в 60 років помер черговий фрік-бодібілдер. Такий, його звали Біг Лені. І в нього був такий величезний випираючий живіт. Причина – серцевий напад. Так, він виступав на змаганнях і мав таку величезну талію, величезний випираючий живіт. І це досить дивно виглядало. Ну, подивитись самі на цього чудернацького культуриста. Тому, друзі, зверніть увагу. Надлишкова вага, величезна талія. Ще якщо використовуєте стероїди, це не буде сприяти довголіттю. Ця надлишкова м'язова маса також не буде сприяти ніякому довголіттю. Все має бути, друзі, в міру. Все має бути в міру, все має бути природньо. Ще, друзі, що хочу вам сказати, є такий російський бодібілдер Дмитро Голубочкін, його вага 126 кг, і йому потрібно буде робити операцію на серце, міняти клапани. Він же, до речі, сказав, що 2 роки знаходиться на серцевих пігулках. Ну і на стероїдах також, він навіть цього і не заперечує. І лікарі сказали йому, що треба міняти клапан і скинути хоча б до 100 кг. Тому, друзі, як бачите, надлишкова м'язова маса нічого доброму не сприяє, ніякому здоров'ю, ніякому довголіттю. Тому зверніть на це увагу, друзі. Ріст мінус 100, там плюс-мінус 10%, оптимальна природня вага вашого тіла тоді буде. Ну, звичайно ж, з невеличким відсотком жиру. Так, все. Рухаємося далі. Хочу ще вам розказати про останню Олімпію, конкурс «Містер Олімпія» 2024 року. Кай Грін повернувся через 10 років на Олімпію, але не для того, щоб виступати в якості атлета, змагатися за перше місце, а щоб прийняти участь у церемонії нагородження. Ну, хоча б так Кай Грін повернувся. Так, і спершу розкажу вам про таку категорію, як Classic Physique. Перше місце зайняв Кріс Бамстед, 6-кратний містер Олімпія. Друзі, я дивився, дійсно, бомбова форма, поза конкуренцією, всі далеко позаду, сухість, глибина, пропорції, наповненість, без конкуренції, поза конкуренцією, друзі. Еталон бодібілдинга. Дійсно, еталон бодібілдинга, мені здається, навіть краще, ніж в відкритій категорії, тому що вона не має такої монструозної м'язової маси, все дуже пропорційно, дуже сухо, дуже круто. Кріс Бамстед дуже круто, дійсно, еталон бодібілдинга. І, до речі, за перше місце він отримав всього-навсього $60 000, ну що в 10 разів менше, ніж чемпіон у відкритій категорії. Але, ну, друзі, $60 000. Друге місце зайняв Майк Зомерфельд, $25 000, ну, в цій категорії Classic Physique. Третє місце німецький атлет Урс Калічинський, $10 000. Четвертий Рамон Роче Кейрос, здається, він з Бразилії, $5 000. Рамон Діно, здається, в нього псевдонім. Ну і п'яте місце Бріон Енслі, $3000. Так, друзі, зараз про відкриту категорію трошки. Нік Уокер, на жаль, пропустив Олімпію, помилки у підводці, і він вирішив пропустити цю Олімпію. До речі, він виборов путівку, але вирішив пропустити. І навіть через ці помилці у підводці, що він був не дуже готовий, наскільки я зрозумів, не дуже гарно просушений, навіть припинив співробітництво зі своїм тренером та дієтологом. Нік Уокер.
бери мене в дієтологи, не буде ніяких помилок у підводці. Будеш дуже сухим. Гарантую. Ну, Нік Вокер це не чує, але якщо раптом ви знаєте Ніка Вокера, передайте йому це, друзі. Буду вдячний. Так, друзі. Далі. Самсон Дауда. Перше місце. Самсон Дауда. Британський атлет, здається, нігерійського походження. Чудово підвівся і заслужено посів перше місце і отримав чек на $600,000. Став містер Олімпія 2024. Тобто, бачите різницю? В 10 разів більше, ніж чемпіон Кріс Бамстед в Classic Physique. Отож, Самсон Дауда. Дійсно, друзі, я дивився. Дійсно, заслужено перше місце. Чудові пропорції, чудова маса, наповненість, дуже гарний рельєф. Дійсно, він був найкращий. До речі, він єдиний, який був роздівся на прес-конференції перед змаганнями. Більше ніхто не захотів продемонструвати свою форму, похайпувати, так би мовити, перед змаганнями. Самсон Дауда єдиний це зробив, і сцена підтвердила, що він дійсно зараз номер 1 у відкритій категорії Men's Open. Він випередив Хаді Чупана і Дерека Лансфорда. І потім, коли він озвучили, що він чемпіон, він впав від щастя на сцені. До речі, як це зробив і Ронні Колман на першій виграній Олімпії. Невже Самсон Дауда буде новим Ронні, який стане багаторазовим чемпіоном містер Олімпія? Можливо. Дійсно, чудовий атлет, чудові пропорції. Чудова підводка. Супер. Самсон Дауда. Супер. Дуже гарно виглядав. До речі, Хаді Чупан, хоча і зайняв друге місце, Самсон Дауда його випередив, але Хаді Чупан виграв на Арнольдах, конкурсах Арнольд Класік, а Дауда там був другим. Отож, як вони помінялися місцями. І, до речі, ще раз ми вже про Арнольда, є така інформація, що Арнольд Шварценеггер, коли ви хочете потренуватися з Арнольдом Шварценеггером, він бере $150,000. А щоб сфотографуватися, $1,000. Ну, не знаю, правда це чи ні, але якщо у вас є такі суми і такі бажання, можете це зробити з Арнольдом Шварценеггером. До речі, тренування з Шварценеггером $150,000. Це, друзі, це більше, ніж в 2 рази більше. Більше, ніж в 2 рази більше, вибачте за тавтологію, чим чемпіон в Classic Physique Кріс Бамстед отримав за перше місце. Так, друзі, ще що по Men's Open. Отож, які суми там були? Перше місце Самсон Дауда $600,000, друге місце Хаді Чупан $250,000, третє місце Дерек Лансфорд $100,000, четверте Мартін Фіцвотер $40,000. До речі, оцей Мартін Фіцвотер, він виграв на проміжних стартах, виграв путівку у такого Віталія Угольнікова, російського бодібілдера, який проживає зараз в Бразилії. І, на мою думку, Віталій Угольніков був крутіший. І мав і кращий рельєф, і кращі пропорції, і кращу масу. І взагалі він був такий більш, на мою думку, мав виграти оцю путівку Віталій Угольніков. Але чомусь судді вирішили інакше, і туди поїхав Мартін Фіцвотер. І цей Мартін Фіцвотер зайняв 4-те місце. Думаю, що якщо би поїхав Віталій Угольніков, він би зайняв не 4-те місце, а можливо і більше. Він би десь зайняв 2-е або 3-те місце. Ну, 3-те точно, мені здається, він краще, набагато пропорційніше, такий більш кращі пропорції має, чим Дерек Лансфорд. І Угольніков був би 2-м або 3-м. Можливо, навіть і першим. Ну, першим навряд чи би йому відразу так дали перше місце. Ну, хіба б у нього дійсно там на 200% була краща форма, ніж Самсона Дауда. Але друге, 3-те місце точно би Угольніков зайняв. Тому шкода, що він не попав туди. Слов'янський атлет на кінець би якесь призове місце взяв в відкритій категорії Men's Open. Так, а 5-те місце зайняв Ендрю Джекет. І призові становили $35,000. Отож, все. По цьому всьому розказав, що я вам хотів розказати, друзі, але я не говорив. Але нічого, я вже починаю говорити і не можу з вами спинитися. Так, коротко на запитання підписників.
є таке в мене відео, де я показую, як можна робити гомілки, стоячи в машині Сміта. До речі, десь посилання я, певно, прикріплю, або додам ще й в опис до відео. І в цьому відео я розказую, як можна робити це стоячи. І мій підписник постійний написав такий коментар, чим краще ця вправа в Сміті від аналогічного в гак-машині. В гак-машині не потрібна страхівка і також мінімізоване навантаження на спину. Для різноманіття, знак питання він поставив. Друзі, так, частково для різноманіття. До речі, в гаці все одно є також трошки навантаження на спину, я вважаю. Хоча, звичайно ж, не такі великі, але трошки є. А якщо ви, до речі, робите оце, як я показав в цьому відео, стоячи в машині Сміта, і тримаєте руки ззаді, гриф ззаді, вам дійсно це тоді мінімальне, навіть ще менше, ніж в гаці навантаження на спину. Ми тоді впираємося в гриф біцепсом стегна, і навантаження на спину практично немає. Ми тримаємося в руках, впираємося біцепсом стегна і ніякого навантаження на спину немає. А якщо ви працюєте з невеликою вагою, то страхувальник тут вам і не потрібний. До речі, я особисто зовсім по-іншому відчуваю вправу відчуваю м'язи в цій вправі, гомілки стоячи в машині Сміта, чим коли роблю в гак-машині. Тому обов'язково спробуйте, в тому числі і для різноманіття, і щоб краще відчути, і в тому числі, на мою думку, коли ви тримаєте руки ззаді, менше йде навантаження на спину. Тому, друзі, спробуйте. А так, дякую за запитання, за коментар. Завжди радий бачити вас на своєму каналі. Пане Олексію, це пан Олексій написав мені такий коментар. Так, відповідає друге запитання. Нік Понгнусмас 9169 написав коментар. Дякую, дуже цікаво. Нарешті знайшов щось нове по темі. Вже декілька днів переглядаю відео на каналі. Маю надію, що 1 мільйон підписників зустрінемо дуже скоро. Навряд чи тут буде 1 мільйон підписників, але дякую за побажання. І Влад, таке запитання. Чи вживаєш якісь БАДи, вітаміни і твої рекомендації по цій темі для 40+? Відповідає, друзі. У мене вже десь було відео по цій темі, я десь прикріплю посиланнячко або додам в опис до цього відео, і ще зараз відповім ще раз. Друзі, я на повсякденній основі вживаю любі вітаміни, наприклад, сильно не парюся, вживаю недорогі, Ундивіт плюс. Але ви собі можете, друзі, вживати будь-які вітаміни, і чим більше перелік цих мультивітамінів, чим більше вітамінів в цих мультивітамінах буде, тим краще. Я колись там і мультитапси різні купляв, але зараз сильно не парюся, купляю собі просто Ундивіт. П'ю на постійній основі кожен день. До речі, я це роблю вже дуже давно, ще десь з дитинства, десь з 10 чи з 12 років я постійно п'ю ці колись радянські вітаміни. Зараз потім і мультитапси всякі пив, як я вже говорив раніше, і ще всякі імпортні вітаміни. Зараз знову повернувся до старих випробуваних Ундивітом. Ніяких проблем зі здоров'ям немає, завжди вживаю, вважаю, що це необхідна добавка, тому що з їжі дуже важко набрати всю кількість необхідних вітамінів та мінералів, тому обов'язково вживаю такі добавочки. Любі мультивітаміни, чим більше перелік, тим буде краще. А до свого Ундивіту плюс, як я вже говорив, я вживаю Ундивіт плюс, я вживаю посилені дози вітаміну С інколи до 1 грама в день і вітаміну Д. 10 тисяч міжнародних одиниць кожен день, але це, звичайно, не на повсякденній основі, десь орієнтовно раз в 3 неділі, один тиждень, тобто 2 тижні не п'ю, тиждень п'ю. Посилені дози вітаміну С і посилені дози вітаміну Д. Також на повсякденній основі я вживаю такі мінерали, як цинк, йод, селен. І, звичайно ж, креатин. Також тиждень п'ю, 2 тижні не п'ю, тиждень п'ю, 2 тижні не п'ю. Це все підв'язано під мою калорійність. Єдине, що я раніше пив до 30 грам креатину, коли моя ціль була максимальна екстремальна м'язева маса натуральна, і коли моя ціль була максимальні силові показники натуральні. Зараз в мене немає такої цілі, суто для підтримки, щоб трошки легше було робити різноманітні вправи на низькій калорійності. Я вживаю час від часу креатин
кількості 5 грам в повсякденній калорійності тиждень через два. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли, друзі. Також інколи я вживаю вітамін А і вітамін Е. Час від часу п'ю аспаркам. Це такий мінерал, калій плюс магній. Інколи п'ю таку амінокислоту метіонін. Ну, не часто, але інколи купляю, п'ю. Вона, до речі, продається в наших аптеках. Також дуже рідко п'ю нікотинову кислоту. Раніше частіше пив, зараз менше п'ю. Також магній, посилені дози магнію інколи я вживаю. Ну і деколи вживаю рибоксин або ротат калія. Зараз останнім часом менше, раніше частіше я вживав ці препарати, вони мають таку невеличку анаболічну дію, не заборонені ВАДА. І взагалі такі досить непогані такі добавочки, можете час від часу також їх собі вживати. Так, якщо дуже сильно не виспався, звичайно ж підсилена доза кави або гуарана. Інколи для заспокоєння на ніч п'ю м'яту, таку собі травичку м'яту додаю до страви або відварчик. Ну, якщо дуже треба заспокоїтись, дуже треба заспокоїтись, якісь синтетичні препарати. Але такого вже не було досить давно, вже досить давно я не вживаю якісь оці снодійні препарати. Я, як став їсти один раз в день, пізно перед сном, гарно їм, працює інсулін, і це заміняє любі синтетичні препарати, інсулін. Ну, так гарно засинаєте після інсуліну, друзі. Супер. До речі, ніяких проблем з якістю тіла немає. Тому не слухайте всякі дурниці про інсулін. Інколи вживаю таку добавочку, травичку полин, відвар ромашки собі інколи роблю, деревій, кукурудзяні рильця. Інколи можу собі додати до їжі стевію, замінник цукру, але дуже-дуже рідко. Тому що я можу собі спокійно додати цукор, адже я рахую калорії, друзі, і нічого страшного в цьому немає в цукрі. Так, на повсякденній основі у холодну пору року, як я вже і говорив раніше, ісландський мох. Друзі, але зверніть увагу, основне не БАДи, основне харчування, ваша калорійність, розподілення білків, жирів, вуглеводів. І тоді, друзі, вам треба буде менше звертати увагу на БАДи. БАДи – це суто добавочка, доповнення. Якщо ви хочете бути здоровим, мати гарну якість тіла, основне – це харчування. А БАДи – це вже таке, це вже просто добавочка. В принципі, можна обійтися і без них. Бажано, звичайно, трошки їх додати, але це вже, друзі, буде ефективно тільки після того, як ви будете контролювати свою калорійність та бути в межах енергетичного балансу. Тільки тоді вам ці БАДи дійсно щось допоможуть. Якщо ви не будете цього робити, не будете контролювати калорійність, білки, жири, вуглеводи, ніякі БАДи вам дуже сильно не допоможуть. Мається на увазі з точки зору, щоб прожити довше. Так, друзі, сподіваюсь, відповів. Перепрошую, собаки знову гавкають, певно, мала з коледжу прийшла. Так, третє запитання, останнє на сьогодні. Такий мій напівхейтер, незнаючий підписник, Вуртк, такий цікавий псевдонім, написав такий напівхейтерський коментар. Та купіть собі вже з самого простого штатива і знімайте нормальні відео. Якщо ви думаєте, що глядачу приємно дивитись на тремтячу картинку, ніби оператора б'є пропасниця, і слухати його важке сопіння. Друже Вуртк, дякую за пораду. Штативи я маю аж 2, але мені не дуже подобається зйомка штатива. Коли знімає хтось, мені здається, це набагато живіше, набагато реальніше. Насмілюсь, друже Вуртк, і тобі надати таку пораду. Купіть собі хоча б один штатив і знімайте кращі відео, чим знімаю я, і виставляйте їх на свій канал. Я обов'язково підпишусь на ваш канал, буду лайкати і коментувати, і таким чином ми підтримуємо один одного. А щодо сопіння, ці відео, де чути якесь сопіння і, можливо, якесь тремтіння, особливо там, де сопіння, щоб ви знали, це знімає наш тренер Вітя, він паверліфтер, бувший паверліфтер, але зараз у нього також такі тренування в ліфтерському стилі, і в нього є така, досить велика м'язова маса, до речі, він стероїди також вже не вживає, він раніше був набагато більший, зараз менший, але все одно він важить за 100 кілограм,
В нього така досить велика вага, і тому а він ще й перед тим поїв, і перед зйомкою інколи любить поїсти собі гарно, і тому, коли він знімає, йому так важко десь там присісти, десь там нахилитися, і тому він і сопе. Ну і тому таке тремтіння, перепрошую, якщо це знімає Саша, наш інший тренер, в нього таких проблем, в принципі, не виникає, і тоді краще зйомка йде. Але якщо Вітя, перепрошую, хто може, той змагає. До речі, друже Вурт, приходьте в зал, будете ви знімати. Думаю, що тремтіння і супіння не буде. До речі, ще про це дрижання, тремтіння. Якщо проводиться така зйомка, коли камера дрижить, це називається ручна камера або англійською мовою handheld camera. Цей стиль зйомки часто використовується для створення ефекту реалістичності та динамічності, надаючи відчуття присутності глядача в сцені. Він часто використовується в документальних фільмах, а також в бойовиках та трилерах, щоб підкреслити напруженість або хаос ситуації. До речі, перший раз такий стиль зйомки я бачив у фільмі під назвою «Відьма з Блер». Це було ще десь в кінці 80-х років, я тоді займався відеофільмами, відеопродажем, відеопрокатом. І оце, мені здається, був перший фільм «Відьма з Блер», фільм жахів. До речі, дуже гарний, прикольний фільм. Якщо ви не бачили, рекомендую подивитися. Саме перша частина бомбова «Відьма з Блер» називається. Подивіться. І там перший раз, здається, я побачив такий стиль зйомки handheld camera або тремтяча камера, ручна камера. Тому є і такий стиль зйомки. До речі, десь мені ще запам'ятався такий фільм «Монстро», здається, називався. Там також був такий стиль зйомки. І взагалі в різних фільмах дуже часто використовують таку handheld камеру. Це реалістично, динамічно, підкреслюю, що це справжнє, що це не монтаж. Тому якось так, друзі. Якщо комусь не подобається, сорі, пардон. А друже Вуртк, дякую за коментар. Пишіть обов'язково ще щось, будемо спілкуватися, буду відповідати на ваші напівхейтерські коментарі. Все, друзі, на сьогодні завершуємо. Отож, нагадаю, мені 53 роки, 10 років без фармакології, моя ціль антиейджинг, прожити 200 плюс років. Тому, якщо вас цікавить, обов'язково приєднуйтесь, пишіть якийсь коментар. Якщо цікавить, тренування зі мною, супровід по харчуванню, калорійність, білки, жировуглеводи, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Всі посилання на мої месенджери в соцмережах будуть в описі до цього відео. Тому чекаю на вас. Також ставте вподобайк і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння. Мені 53 роки, ви можете так само. Ніякого старіння. До зустрічі!